1729-й у Стамбулі видали першу надруковану арабським шрифтом книгу «Тлумачний словник», який і досі вважається одним з найпопулярніших. 1747-й у Лондоні відкрилася перша клініка з лікування венеричних захворювань – госпіталь Лок. 1865-й хімік Дмитро Менділєєв захистив дисертацію про з'єднання спирту з водою. Умовна дата народження – рецепта горілки. 1865-й Конгресом США була прийнята 13-та поправка до Конституції, яка забороняла рабство і примусову працю. 1893-й у Патентному бюро США зареєстрували торгову марку «Кока-кола». 1924-й у Шамоні, Франція, завершилися перші зимові Олімпійські ігри, в яких брали участь 16 збірних. Завоювавши 17 медалей, у командному заліку перемогла збірна Норвегії. 1941-й створено Київську кіностудію науково-популярних фільмів. 1950-й президент США Гаррі Трумен публічно оголосив про підтримку проєкту розробки водневої бомби – зброї, яка теоретично в сотні разів потужніша за атомну. 1958-й здійснено запуск першого американського штучного супутника Землі «Експлорер-1», котрий встановив наявність навколоземного радіаційного поясу. 1961-й США провели запуск космічної ракети «Шимпанзе» на борту. Ракета на швидкості 8 тисяч кілометрів за годину піднялася на висоту 250 кілометрів над землею. «Шимпанзе» повернулося на землю без ушкоджень. 1999-й науковці з університету Алабама, США, одержали, на їх думку, неспростовані докази того, що вірус СНІДу бере свій початок у Африці, походить від шимпанзе і вперше перейшов до людей близько 50 років тому. 2010-й фільм «Аватар» Джеймса Камерона став першим фільмом у світі, який зібрав понад 2 мільярди доларів в касах кінотеатрів.